Stamps.com. Доброго дня. Сьогодні 25 липня. Так як обіцяв, зніму відео, як посходили огірки на крапельному. Посходили рівномірно на крапельній ленті. На крапельній ленті не кругом зійшли, через те, що я їх глибше посадив у землю. Зійшли вони ще вчора. Дивіться, як один за одним. Тут цей під трубкою. Та ж виходить, з землі тільки. Ну і так кругом. І тут так само. Тут крапельні трубці тільки починають вилазити. Є пару штук. Ну, я думаю, всі посходять. Далі включу відео, коли вже почнуть родити. Всім до побачення.